Пейзажі, портрети, моменти сільського життя, релігійної тематики та натюрморти карпатських мотивів. 15 картин у техніці олійного живопису презентував корифей закарпатського образотворчого мистецтва, член Національної спілки художників України Тарас Данилич у словацькому консульстві в Ужгороді. Старався показувати не сучасне Закарпаття, а трохи так давніше, в народних костюмах, щоб люди пам'ятали, як жили мої батьки, предки, бабка, розумієте? Щоб не забували про те. От час іде, сучасний час то все руйнує, а добре, коли воно зберігається, коли люди пам'ятають. Вернісаж відкрили урочисто. Дата і локація не випадкові, адже саме 1 вересня наші сусіди святкували День Конституції Словацької Республіки, яка була прийнята у 1992 році. Для нас цей день – зародження демократії, початок розвитку і розквіту Словацької Республіки. Тому ми це дуже цінуємо і дуже радий, що в такий день зустрів у позитиві на стороні України. Це виставка – доказ того, що і на Закарпатті, і в Україні, як і в Словаччині, є демократія і свобода. А між словаками і українцями міцні та дружні стосунки. Фактично це народження незалежності, народження головного документу, тому для Словаччини це важливий державний праздник, один з найголовніших. І для нас, як для сусіда Словаччини, це також дуже важливо, тому що наш сусід врешті-решт стала незалежною державою Словаччина. Тому щиро вітаємо наших сусідів-словаків, наших друзів, і сьогодні разом з ними святкуємо це свято. Дуже схожа культура, дуже схожі традиції, і наші художники дуже самобитні. І то, що вернісаж нашого художника зараз відбувається на державне свято Словаччини, це дуже показово. Вернісаж відкрили урочисто. Серед гостей – представники дипломатичних корпусів не тільки Словаччини, а й Угорщини, влади Закарпаття. Словаки, що проживають на території краю, відомі художники та поціновувачі прекрасного. Мистецтво не має кордонів, так? І це важливий крок до євроінтеграції, до популяризації закарпатського мистецтва. Як в Європі, так тут. Надзвичайно важливо. Це сьогодні нашими промоутерами є словацьке консульство в Ужгороді, яке розказує про наше закарпатське мистецтво. Особисто знаю митця, особисто з ним знайомий, знаю його твори, він унікальний свого роду. І те, що він творить, він показує Закарпаття, нашу рідну землю. І важливо те, що словаки підтримують цей рух, і важливо те, що вони показують саме нашу культуру. Виставка закарпатського художника у День Конституції Словацької Республіки символічно показує, як творчість поєднує народи країн-сусідок, а також демонструє спільне коріння, дружні стосунки, тісні економічні та соціальні зв'язки.